Привіт, мої козаченьки! З вами знову Степан. У цьому відео пропоную вам відгадати монстра по емодзі. Так, це буде непросто. Але ти постарайся, будь ласка. У тебе на це є 5 секунд. Ну що ж, почнемо. Раунд перший. Раунд другий. Раунд третій. Раунд четвертий. Раунд п'ятий. Раунд шостий. I'm so funny. Раунд сьомий. Раунд восьмий. Раунд дев'ятий. Раунд десятий. Раунд одинадцятий. Раунд дванадцятий. It's time to bake a pie. First, preheat. Раунд тринадцятий. Раунд чотирнадцятий. Раунд п'ятнадцятий. Раунд шістнадцятий. Your pathetic mouth utters another infuriating sentence. I will stuff your whole body in one of those stupid party hats on your head. Раунд сімнадцятий. Раунд вісімнадцятий.
раунд 19-й. Three birds with one stone. Раунд 20-й. Hand over your pancreas. Open sesame. Якщо додивився відео до кінця, постав лайк та підпишись на канал. Дякую за перегляд!